Вітаю глядачів 9 каналу. Про погодні наміри щодо п'ятниці 28 липня сьогодні розкажу вам я, Евеліна Михайленко. Дощова свіжість чекає на Дніпро протягом наступної доби. Опади можливі зранку і до вечора. У Височині тим часом хмарно з проясненнями. Температура, однак, не поступиться спекотними позиціями. Стопчики термометрів підуть вгору від нічних 22 із плюсом до денних 34 вище нуля. Вітер очікується до 4 метрів на секунду з південного та східного напрямків, а тиск атмосфери трохи понизиться. Гарно себе почувати допоможе за будь-якої погоди. Оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. По всій Дніпропетровщині 28 липня дощуватиме, Марганець та Нікополь матимуть до того ще й найщільнішу хмарність. Затемна температура цих регіонів однакова – плюс 23 за Цельсієм. По обіді в першому зміст 30 тепла, у другому 28 з плюсом. Вітер буде змінний до 3 одиниць швидкості. У Кривому Розі він матиме потужні пориви 7 метрів на секунду, а у Жовтих Водах навпаки – ледь віятиме. Також тут очікується пониження атмосферного тиску. Температурні діапазони наступні – 23-28 вище нуля матиме Кривий Ріг, 19-29 градусів – Жовті Води. А от на півночі області показники значно вищі. До світанку термометри Кам'янського, Новомосковська і Павлограду покажуть 21 з плюсом. У день стопчики зростуть до 32 тепла відповідно. Переважно східний вітер тут розженеться до 3, 8 та 11 метрів на секунду. Атмосферний тиск натомість триматиметься комфортних значень. Для тих, у кого морська відпустка припадає на п'ятницю 28 липня, є прикра новина. Дощі дістануться і до узбереж морів. Так в Одесі передбачається надпотужна злива протягом всього дня. Однак не розчаровуйтесь, кажуть, море привітніше під час дощу, а водичка – тепліше. І температура на одеських пляжах становитиме 23 градусів вище нуля. Тим часом за вікном повітря прогріється від 24 до 26 із плюсом. У Бердянську буде тепліше – плюс 26, плюс 30 за Цельсієм. Опади тут легкі та короткочасні, можливі одразу по обіді, а температура Азовського миру становитиме 25 градусів. Вітрові пориви на обох узбережжях сягнуть 11-12 метрів на секунду. Більше синоптичних новин для вас я не маю. Гарного вам настрою та бувайте!